Хоп, я гуляла з козаком, я гуляла під вербою, стояла і лувалася. Наші постійні глядачі вже знайомі з Золотим Перевеслом, співочим колективом із Волинки Сосницького району. Майже всі ці артисти – члени місцевого сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Волинківська молочарська спілка». Зараз спілчан більше 120 із кількох сіл. Та коли у 2014 році починали працювати, було лише 5. Голова кооперативу Сергій Потапенко розповідає, тоді заводи, на які селяни здавали молоко, мали перед ними заборгованості, тож цю проблему потрібно було вирішувати. Стараннями спілки вирішили. І вчасний розрахунок за товар – то не єдиний плюс такої співпраці. Кооператив бере на себе й супутні витрати. Та можна довго розповідати, як це гарно і вигідно, але ж ні для кого не секрет. Все нове для наших людей – це страшно і взагалі хто знає, що з цього вийде. Тому десь із півроку після створення спілки селяни вагалися, чи слід до неї вступати. Завоювати довіру тих, хто звик роками не змінювати життєвого укладу, ой як важко, а сміливіші й енергійніші, каже Сергій Потапенко, тікають до міст. Урбанізація – це ж не тільки локально-український процес, це загальносвітовий процес. Люди від'їжджають. Тобто, хто більш уринковіоний, по-польську називається, нормально почувається в ринкових умовах, значить, вони виїжджають. Усі стараються дітей, закінчивши школу, значить, якийсь технікум, якийсь вуз, хто більш здатний там до навчання, батьки до оплати. І все, вони іде така природня селекція. Хто дотримується традиційних якихось способів виробництва, життя взагалі і так далі, той залишається. Люди сподівалися, що ось-ось знову з'явиться можливість здавати молоко на заводи, які нещодавно зупинилися. Та зрештою зрозуміли, не треба чекати милості від великих підприємств. Питання в тому, що ви самі зорганізуєтеся, зберіть свою партію якісного молока і будь-хто на ринку, і ви потрібні. І так зараз і є. Тобто от Новгород-Сіверський сирзавод зацікавлений в співпраці, ми згуртовані, ми зібрані, раз ми перебудувалися. З'явиться, можливо, хтось інший, нам легко буде перепрофілюватися. Результати членів кооперативу радують. Цього літа заготовляли більше 2 тонн молока на добу. Та не лише молоко дає дохід. Знаменита Волинківська молочарська спілка завдяки сиру. Сировина сировиною, а переробка – то зовсім інші гроші. Є і звичайна бринза із різноманітними добавками. Ми побачили, що людям подобається з різними спеціями, такими як укроп, базілік, там, паприка, шафраном, різні варіації. Пробуємо нові види, десь щось приїлося, значить відмовляємося, трансформуємося. Виробництвом сиру займаються 3 членів кооперативу у самій Волинці, а нещодавно додалися ще й жителі Матвіївки. Сергій та Олеся розповідають, колись скуштували дуже смачну домашню бринзу і вирішили робити таку самі. Виявилося, що це не складно. А коли дізналися, що таким чином можна ще й заробляти у співпраці зі спілкою, не те, що не вагалися, самі запропонували свої послуги. Зараз вони вже члени кооперативу. Радо погодилися провести для наших телеглядачів майстер-клас із виробництва бринзи. Секрет смачного продукту, кажуть, простий – треба все робити з любов'ю. А починається сир, звичайно, з молока. Спочатку ми нагріваємо молоко до 35 градусів. Таким термометром визначаємо температуру. Потім додаємо це молоко ферменту. Є різні ферменти, турецькі є. Ну, ми використовуємо японський. Ми вже підготувалися, розвели його. І розводити бажано кип'яченою холодною водою. Коли наливаємо, ми в цей час помішуємо молоко, щоб фермент рівномірно розійшовся. І десь потім півхвилини, хвилину ще можна помішати. Далі потрібно накрити молоко кришкою або поставити в тепле місце, щоб зберігалась температура. Тут дуже важливо не перегріти. Ну, можна просто замотати ковдру або рушничком. І залишити на півгодини, десь так, хвилин 20-40, ну, час в залежності від того, від ферменту і наскільки температура буде рівномірно зберігатися.
Ось пройшло півгодини, можна перевірити, як тут поживає наше молочко. Звернулося воно чи ні. Для цього ми натискаємо так на край трошки, бачимо, що воно стало тугеньке таке. Можна зробити маленький надріз, і там видно, що виділяється сиворотка. Ну і зараз в такій стадії потрібно порізати нам це все. Тобто зробити сильно зерно. Потім можна трошки обережно перемішати, якщо є великі шматки, то їх так потрібно розділити. Робимо сирне зерно. Бачите, сиворотка почала виділятися. Тепер, після того, як порізали, потрібно ще залишити хвилин на 5, щоб сиворотка гарно відійшла. Почала добре відділятися. Ну от, пройшло 5 хвилин, сиворотка гарно відділяється тепер у нас, і потрібно нам перекласти таку форму для пресування. Це форма саморобна, тут просто в відрі пропалені дірки. Це робиться таким чином. Ситочком. І кладемо сюди. У відро. Ось наше зерно стікає, і на протязі десь години його потрібно рази 4-5 перевернути, коли це можна буде робити, коли розтвердіє трошки. Потім, коли вона самоспресується, можна її вживати або свіжою, або засолити. Для цього нам потрібно зробити соляний розчин. Ми, ну, це діло, як то кажуть, смаку. Ми робимо соляний розчин десь 4 столових ложки з горкою на літр. І води. Цією водичкою ми заливаємо цей шматок. І він там стоїть десь добу, повинен засолюватися. Ну ось бринза спресувалася, зайва сиворотка відійшла. Можна куштувати. А з майстер-класу вирушаємо на День села. Таке яскраве дійство проводять у Волинці вже вп'яте. Пісні, танці, смачні наїдки – усього вдосталь. А як же без конкурсів? Традиційний для Волинківської молочарської спілки дитячий конкурс на кращий малюнок корови провели і на святі. Переможцям вручили подарунки. Вчергове переконуємося – спілчани – люди творчі. Олена Власенко – медичний працівник, а вільний час присвячує плетінню виробів із натуральних матеріалів. Впевнена, таке мистецтво для українців природне – це наш генетичний код. Цікаве плетіння з кропиви. Тут є два варіанти, розповідає майстриня. Перший – з цільного стебла. Вирівається, потім засушується зимою, коли ви хочете, його розмочуєте 8 часів. І потім просто стебло плетете. А є просто із стебла розмоченого, збираємо оболочку, і потім з цієї оболочки робимо ниточку, і потім вже, ну, що хто придумає. Тобто це всі вироби з кропиви? Ні, тут ще от кукурудза. Кукурудза, да. А от це от, все, ну, щоб кріпше було, от совмісно. Тут є і крапива, і кукурудза. Тільки там, ну, є плетіння, як би, отак, скручуванням, воно не рветься. Я просто косичкою била. Просто косичкою. І от це теж з косички. Ну, просто обикновенні вироби. З природних матеріалів. Садили льон. Трошки ми посадили льон. Ще він трошки не тут. І будемо питатися зробити свої нитки. Добували 3 роки нормальних семінок, тому що всі семена олійна культура йде. А нам текстильна треба було. Ми тільки от городні нам привезли.
Це на майбутнє, так. Цікавого на святі безліч, а найпопулярніші артисти знов золоте перевесло. І на сцені місцевого будинку культури, і біля кожної експозиції. Пішла мати до роду гуляти, пішла мати до роду гуляти, сюди туди льом-льом до роду гуляти, сюди туди льом-льом до роду гуляти. А свекорко дитину колише, а свекорко дитину колише, сюди туди льом-льом дитину колише, сюди туди льом-льом дитину колише. Свята – це добре, а коли ярмарок, тут дрібним виробникам можна і потрібно заробляти. Виробити сир – одна справа, інша – реалізувати. Волинківська молочарська спілка саме так і продає свою продукцію на ярмарках. Планують і далі розвиватися, дійти до професійної переробки. Одна-дві корови на подвір'ї – це справа малоперспективна, якщо не зорганізувати місцеву переробку. От. Воно вже чекаємо, вже воно ходить, вже воно витає, коли скасують за дозвіл на заготівлю молока від населення. Воно рано чи пізно буде. От. Тому вихід тільки в переробці. Сподіваються виграти грант і встановити відповідне обладнання. Тим більше бачили позитивний досвід. Та є одне але. Гранти, вони виділяються, але завжди є вимога 15, 20, 30, а краще 50% місцеве фінансування. Треба от місцева підтримка, кроки якісь конкретні від нашої влади, і я впевнений, що воно піде. В цілому світі так це робиться. Впевнений Сергій Потапенко і успішному розвитку ще одного напрямку діяльності кооперативу – вирощування огірків. Такий досвід уже був. Співпрацювали з одним із провідних виробників консервованої продукції, проте трошки не дотягнули до кінця сезону. Та росте ж тільки з вимогливим замовником, каже пан Сергій. Наступного року планують продовжувати. Ми давали скидки хороші, бо мали можливість, ми по собі вартості. От як закупили компанію, так членом кооперативу, значить, і реалізували не насіння від членів кооперативу, заготовили все теж більш вигідніша ціна завдяки нам, і в цілому в районі одразу заготівельні ціни на 50 копійок як мінімум піднялися. От. Бо як ми так беремо, вони змушені. В області близько 30 сільгоспкооперативів різних напрямків, кажуть у департаменті агропромислового розвитку, та реально діє трохи більше 10. Волинківську спілку і її засновників, подружжя Олени та Сергія Потапенків, ставлять у приклад. Тут потрібно ще й з людьми працювати не просто так, що вийшов, сказав, що давайте об'єднуватися, але підходи робити і нестандартні, і через якісь зустрічі вечорами, через гуртування, через якийсь от день села, там, якісь вишиванки, щось провести, якісь тематичні зустрічі. Тобто в такому плані потрібно підходити не тільки прямолінійно. Саме так і зробили у Волинці. Спілчани разом не лише працюють, збираються у своїй затишній світлиці, вишивають, плетуть і, звичайно ж, співають. Ой, Лілія!